Сьогодні було сказано дуже багато приємних і теплих слів на вашу адресу. Дуже багато побажань. Ми хочемо від музикантів також додати щось від себе. І ми маємо надію, що якщо воно, оце все, що ми скажемо, збудеться, ви будете найщасливішою, найкращою парою. На кожну нотку нехай збувається і справджується вам. І так, проблеми оці, цієї гами зараз нашої. Перша нота – нота доброго вам здоров'ячка. Наступна нота – Андрій, тобі що тобі? Реальної зарплати. Наступна нота. Проблеми мусять бути, але їх має бути мінімум. Причому такі проблеми, куди поїхати на курорт, яку шубу купити, так. Наступна нотка. Файний Лексус новий в селофані. Наступна нота. Солідну дачу на одному з теплих берегів, де ви собі захочете. Наступна нотка. Подивіться на всіх гостей. Вони через 9 місяців, о, всі, по очах бачу, хочуть прийти до вас на хрестини, тому лялю вам найближчим часом. Наступна нотка – сі. Оскільки створилася прекрасна, чудова українська сім'я, бажаю молодятам безмежного тепла, кохання, затишку у ваших сім'ях, у вашій родині. Тому під ваші обласки зараз буде відбуватися найцікавіше – перший весільний танець нашої молодої пари.